Це «Суспільне Хмельницький». Мене звати Алла Самойленко. Ми сьогодні спілкуємося з заступником Хмельницького міського голови Михайлом Кривоком. Моє вітання, пане Михайле. За словами виконуючого обов'язки директора Хмельницького міського департаменту освіти і науки Ольги Кшановської, 12 закладів загальної середньої освіти, 5 у обласному центрі і 7 у прилеглих селах працюють виключно дистанційно. Яка це частка від загальної кількості навчальних закладів? Ну, власне, якщо в нашій громаді 53 заклади загальної середньої освіти, то 12 можна розрахувати, це трошки більше чверті від загального числа. Яка причина? Навіть якби один заклад, це теж було б не дуже добре. 12 закладів на даний момент працюють з використанням дистанційних технологій, так як і під час карантинних обмежень протягом останніх 2 років. На жаль, ми були змушені тоді переходити всіма закладами на використання дистанційних технологій. Зараз в умовах війни основна причина є той безпековий фактор. Ми визнаємо, що ми не можемо гарантувати безпеку і в умовах, коли у закладі немає укриття. Це було б злочинно запрошувати у такий заклад дітей і проводити офлайн навчання. Однією з причин є те, що ми не змогли почати стартувати з підготовкою закладів через ті обмеження, які є щодо фінансування в умовах воєнного стану. А коли почали готуватися? Власне, ми могли б почати і раніше. Ну, звичайно, не могли почати, поки тривало навчання, хоча воно за дистанційними технологіями, проте вчителі були у закладах, персонал був у закладах. Основним моментом, який заважав розпочати, звичайно, це те, що є обмеження щодо фінансування і придбання предметів і послуг, а також виконання робіт в умовах воєнного стану. Ви знаєте, що є така постанова Кабміну номер 590, яка регламентує ось саме фінансування. Ми чекали, коли ж все-таки дозволять використовувати кошти для ремонту укриттів. І у липні такі зміни були прийнято, і ми, виділивши фінансовий ресурс, почали готувати наші укриття до нового навчального року. Ну, як ви вже чули, більшість закладів встигли зробити. Це був величезний обсяг робіт. Понад 15 мільйонів гривень було залучено для цих робіт. Спочатку навіть батьки бажали долучитися до цього. Ми неодноразово закликали людей не ініціювати такі збори коштів, тому що вони не є законними, і в міському бюджеті є достатній фінансовий ресурс для того, щоб підготувати укриття, які можна в короткотерміновій перспективі було зробити. Фактично, першокласники, наше завдання було з досвіду попередніх років, коли ми розуміли, що для першокласників та й для другого класу, ну, практично неприйнятне навчання дистанційне. Ми прагнули забезпечити очне навчання для всіх першокласників. Тобто зараз всі першокласники так займаються, як і належить, офлайн, чи звичайно, то в своїй школі, чи по сусідству. Ви сказали про міські школи чи про сільські? Я про міські. А в селі? В селі я не готовий вам зараз з точністю сказати, проте ми теж використовували ресурс обміну, скажімо, учнями і закладами. Старші, вони теж би хотіли, напевно, ходити до школи все-таки. Чий клопіт все-таки вирішити це питання? Ну, не побудується на 1000 школярів укриття. Я зрозумів ваше питання. Взагалі, природньо і нормально, щоб всі діти ходили до школи. Так. Ну, ви розумієте, що врешті в тих умовах, і, ну, як кажуть, не ми створюємо ці умови, так, нам такі створили умови, що ми змушені шукати варіанти навчати наших дітей в умовах війни. Мені б хотілося, щоб і старшокласники, і учні середніх класів, і всі взагалі ходили до школи. Проте ми виходимо з тієї ситуації так, як це можна зробити. І ви правильно сказали, що укриття – це складний будівельний об'єкт. Його не можна побудувати за день, за місяць. Ви почали підготовку в липні. У вас фактично на це пішло, ну, трохи більше місяця, виходить. Зараз
зараз, от ті питання, які залишилися, ті школи, які ще не повністю, не 100% офлайн навчаються, до якого періоду, за який термін ви хочете це ми, все? Ми, власне, так і говорили, що навчання у тих закладах, де от безпековий компонент ми не можемо забезпечити станом на 1 вересня, буде розпочато в офлайні тоді, коли ці школи будуть готові до такого. Якщо говорити про батьків, чи розуміли вони ті меседжі, які отримували від влади, чи спілкувалися ви з батьками саме тих учнів, які не мали змоги навчатися офлайн? Спілкувався і спілкуюся постійно. Я стараюся донести до них основний меседж про те, що найважливіше в даній ситуації, коли в країні війна, коли в країні немає безпечних місць, це саме забезпечити безпеку їхніх дітей. І тому аргументи типу, а давайте ми напишемо, що ми беремо відповідальність за це рішення на себе, там, що ми от, просимо вас відкрити нам очне навчання, дозвольте, є листи до міського голови, є листи до президента України, щоб президент України дозволив відкрити школу. Насправді, я не пам'ятаю, щоб такі звернення були під час карантинних обмежень, хоча я зараз вважаю, що набагато небезпечніше зараз. Ситуація і тому, така. Наприклад, коли в нас лунають повітряні тривоги, то у нас в заклади їдуть на своїх автівках батьки і забирають дітей з укриттів. Забирають і везуть туди, куди вони вважають, де їхнім дітям буде безпечніше. А інші ж батьки вважають, що якщо сирени, їхні діти можуть знаходитися в приміщенні школи, де укриття немає. Я хочу запитати таких батьків, от як ви думаєте, що нам робити, коли повітряна тривога, коли телеграм-канали вказують, що ракети летять в наш бік, а діти знаходяться в класах? Я вважаю, що не можна навіть думати про такі речі, які ставили б під небезпеку здоров'я чи життя дітей. Тому я вважаю, що так, дистанційне навчання, воно не настільки ефективно себе показало в попередні роки, але безпеку я ставлю все-таки вище, ніж бажання, щоб діти йшли у школу та вчилися у школі там, де немає укриттів. Хмельницький міський голова дав доручення вже вивчати ситуацію по цих 5 міських закладах, в яких немає укриттів. Менше таких закладів, де немає зовсім укриттів, але він же дав завдання вивчати, шукати проєктантів, готувати передпроєктні пропозиції щодо будівництва укриттів у цих закладів. В одному з цих закладів це передбачатиме знесення старого корпусу школи, будівництво укриття і одного-двох поверхів зверху. В інших це, можливо, бути напівзаглиблене приміщення нового бомбосховища. Ще в одному закладі це може бути повністю заглиблене із розміщенням над ним спортивного майданчика. Тобто різні варіанти ми прораховуємо. Звичайно, це дороговартісні об'єкти, і на них буде виділений значний фінансовий ресурс. Але ми розуміємо, що врешті з тим агресивним сусідом, якого нам випала доля перемогти у цій війні, все одно безпечно себе почувати ми з ним не будемо, тому укриття будувати треба. Навіть ті школи, які можуть розмістити в укритті всіх учасників освітнього процесу, не працюють в одну зміну. Ми рекомендували таким закладам організувати освітній процес у дві зміни, і такі заклади в нас є. В них немає в цих закладах дистанційного навчання, вони вчаться протягом дня, проте все одно у дві зміни. І наостанок таке запитання, вирішення от цієї проблеми, чи то питання, чи не вирішення, може вплинути на освітній процес? Не все в наших силах, тому що у нас котельні готові, вони повністю готові до опалювального сезону вже зараз, проте якщо не буде газу, вони будуть просто порожніми будівлями із певним обладнанням. Тому для того, щоб раціональніше використати час першого семестру, і міський голова, і я, і департамент освіти рекомендували керівникам закладів освіти організувати освітній процес першого семестру за шестиденним тижнем. Це, я можу сказати, не з розумінням зустріла вся освітянська громадськість і керівництво закладів більшості, і що мене здивувало, і батьки,
які сказали, що ну а чому Шестиденка, що вони хочуть зекономити на теплі для шкіл. Я хочу запевнити, що тут зовсім не йдеться про економію енергоносіїв. Тут йдеться про те, щоб раціональніше використати теплу пору року, вересень, жовтень, до більшу тривалість світлового дня для того, щоб вчити дітей. І якщо ми будемо вчитися за шестиденним тижнем, то навчальний рік закінчимо, перший семестр навчального року закінчимо 6 грудня, а не 23 грудня. Найбільше, чого я боюся, це того, що взагалі не буде можливості вчити дітей. Тому що наші люди дуже безпечно ставляться до тих обставин, в яких вони живуть. В країні війна, над нами, і в тому числі над нашим містом, пролітають ракети, лунають сирени, ніхто не знає, куди вони летять, проте ми нікуди не ховаємося, ми вже не переживаємо. Ми хочемо, щоб діти вчилися. Мами з дітками гуляють площами міста під час завивання сирен. Я хотів би закликати, користуючись можливістю, людей до обачності і дорожити життям своїм, життям своїх дітей. У Росії ракет ще досить багато, і ніхто не знає, що їм збереде в наступну мить у голову. І прикладів цьому є багато. Я не хочу просто наганяти страху, я просто хочу, щоб люди адекватно оцінювали ситуацію і берегли себе, і берегли своїх дітей. Дякую вам за розмову.